Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! В наш посевной агрогороскоп не уместились другие сельскохозяйственные культуры, и поэтому мы отвечаем на запросы фермеров и тех, кто имеет паи на нескольких гектарах, какие дни выбрать для посева сельскохозяйственных культур. Я же хочу вам сразу же показать, почему я показываю весь месяц. Смотрите, вторая половина месяца обычно уже заняты посевом вот этих культур. И что у нас происходит? Вторая половина – это у нас солнечное затмение, перед солнечным затмением, само новолуние, умирает старая луна, дни Гекаты, затем рождается. И затем вот знак Близнецы – это не зерновые культуры. Здесь только цветочки, будет очень слабенький урожай, да, взойдут растения и будут расти, но вот очень хороший период, я хочу вам показать его, вот замечательный период, это 25 и 26. Желаю вам хорошей погоды, чтобы вы успели за эти 2 дня посеять те культуры, о которых мы сейчас будем говорить. Вот этот период во льве не рекомендуется. Здесь только сидираты, то есть быстрый рост, и урожай здесь очень слабенький. Много раз сеяли рожь и ячмень, и всегда это щуплые зернышки, и результата не будет. И, кстати, мы тоже и проса сеяли. Так вот, вот этот период самый лучший. Ну и конец месяца, это дева, это тоже не время для таких сельскохозяйственных культур, которые дают урожай зерновых культур и овощных. Поэтому мы не используем эти дни, а используем 25 и 26. Я уже сделала отдельный агрогороскоп для посева семян кукурузы, подсолнечника, проса в апреле 2023 года. Время киевское. Вот они в наши 2 дня. Смотрите, как хорошо, что у нас будут как раз все сутки, и 25 и 26 по все 24 часа. На 27-го не планируйте на утро, потому что там уже начинается луна без курса, переход в другой знак. И это очень плохое время для посева. Урожайность будет никакая. Я хочу еще вам показать вот эту таблицу. Это очень важно знать для того, чтобы понимать, почему выбран вот этот период. Апрель тоже будет у нас еще периоды холода, ну, у кого где и сколько будет, но все равно это будут теплые, холодные и много влаги. И это очень радует. Ну, для некоторых регионов будет слишком много. И вот конец месяца как раз очень хорошо будет для того, чтобы посевы провести, и почва будет готова, и прогрета. И я вот, смотрите, оптимальную температуру записала на глубине 10 сантиметров. Вот до 10 сантиметров сеются семена вот этих культур. И вот температура должна быть для посева проса плюс 12, плюс 15 градусов. Для сахарной кукурузы то же самое, очень высокая должна быть температура. Для товарной кукурузы обычной плюс 10, плюс 12. Для подсолнечника вот это единственная культура, которую можно сеять немного раньше, плюс 5 и выше. Но подсолнечник любит тоже тепло, и быстрее тогда всходы получаются. Тем более, что если в холодную почву, да и во влажную очень почву, если будут еще и дожди идти часто, то, конечно же, подгнивают семена, и тогда всхожесть очень плохая. Поэтому учитывайте вот эти показатели, измеряйте температуру и помните, что у нас 20-го солнечное затмение. В этот период мы не сеем, если хотим урожай. И это период как раз Гекаты и рождения нового месяца. А затем вот такой вот период 25-26 мы выбираем для посева. Мыслите позитивно, готовьте заранее все, и вот этот период используйте оптимально. Пусть погода будет хорошая у вас тоже, от вашего состояния души тоже зависит погода. Успехов вам в посевах, дружных всходов и хорошего урожая сельскохозяйственных культур. В данном случае у нас кукуруза, подсолнечник и проса. Видео подготовили Раиса Греченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго. Будьте здоровы. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Виконуємо прохання наших фермерів, які мають десятки гектарів, а то і сотні гектарів землі. А також тих, хто має гектари, декілька гектарів і до 10 і більше гектарів. Це ті, хто мають паї
і теж вирощують ось ці культури. Це саме кукурудза, соняшник, проса. Саме ці культури просили розглянути, і ми зараз про це будемо говорити. Це квітень місяць 2023 року. Я спеціально вам показую весь місяць, щоб ви бачили, що в нас якраз друга половина, коли дійсно по Україні, раніше ми жили на півночі Одеської області, і батько працював в колгоспі. І сіяли завжди тільки друга половина квітня. А що у нас на другу половину квітня? А це у нас сонячне затемнення, помирає старий місяць, потім народжується новий. І потім у нас знак Близнюки, який дає гарні квіти. Рослини будуть, сходи будуть, але врожайності не буде. І ось дивіться, у нас дуже гарний період. Знак Рак. Ми вже самі знаємо, тому що вирощували просо, і в цьому знаці дуже гарний виходить урожай. До речі, не тільки просо, а і жито озиме, і ячмінь. І ми знаємо, що саме якщо посіяти на зростаючому місяці в цьому знаці, буде дуже гарний врожай, буде повне зерно. І далі у нас знак Лева, це для сидератних культур. Тобто зернові сидератні буде у вас зелень, але врожаю зерна не буде доброго. Ну і Діва, це теж для краси, для квітів, цей знак теж не вибираємо. Тому у нас залишаються ось ці 2 дні. Ми їх вже виписали, зробили такий агрогороскоп окремий. За київським часом все ми розрахунки всі робимо. І дивіться, в нас виходить, що Рак, зростаючий місяць, це друга половина першої фази, просто супер для зернових культур. 25 квітня всі 24 години і 26 квітня всі 24 години. Чому ми вибрали цей період? По-перше, це досвід наших батьків і наш досвід. По-друге, ми знаємо технологічні умови, які треба виконувати при посіві. А це значить, що повинна бути оптимальна температура ґрунту на глибині до 10 см і навіть більше. Для проса температура ґрунту повинна плюс 12, плюс 15 бути. Для цукрового і кукурудзи, цукрова кукурудза теж така ж температура від плюс 12 до плюс 15 і вище. Для товарної кукурудзи плюс 12 градусів, 10-12 градусів теж дуже добре. Соняшник, він витримує і меншу температуру, від плюс 5 сіяли в колгоспах раніше, та більше. Але соняшник любить тепло, якщо буде прохолодна земля та будуть опади, то насіння може загинути. Тому, будь ласка, ось собі десь запишіть, якщо не пам'ятаєте. У нас багато тих, хто тільки починає працювати на землі, і вони не знають цих умов, які є для цих рослин, для вирощування цих рослин. Будь ласка, подивіться, запишіть, занотуйте і знайте вже. І оці 2 дні, третій день там у нас теж нібито буде знак Рак. Будь ласка, не користуйтеся 27 квітня тими годинами ранішніми, тому що там буде місяць без курсу. Місяць без курсу – це значить без врожаю. Зелень буде, але того зерна, яке буде повне і гарне, то того не буде вже, на жаль. Отож, ми сьогодні вам підготували відповідь на ваші запитання про кукурудзу, соняшник та просо. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Відео добігає кінця. Бажаємо вам всього найкращого, гарної погоди. Мрійте про гарну погоду, про гарний врожай і готуйтеся, щоб завчасно все зробити і потім працювати вже над самим врожаєм уже під час вегетації. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі.